приїхали сюди за плиткою, цілеспрямовано за певним видом. Насправді я дуже часто закуповуюсь в епіцентрі, майже кожного тижня. Треба зробити покупку на суму більше 1600 гривень. Зареєструватися на сайті епіцентру. Реєструватися зовсім не складно. Я зайшла на сайт епіцентру, там були підказки. Я зареєстрував 2 чеки, було таке внутрішнє перечуття, що я щось виграю. Кажу брату, завтра будемо з тобою фугувати на станку. Кажу, виграємо. І наступного дня о 10-й годині мені подзвонили і повідомили, що я виграв саме станок. Найдовше я вибирала бажання. Про перемогу мені повідомили, коли я знаходилась на роботі. Я теж почала радіти, але не повірила до останнього, поки не одержала. Купуйте в епіцентрі, беріть участь в акціях, не лініться реєструвати чеки. Тому навіть якщо ви сходите один раз в магазин, у вас все одно є шанси виграти телевізор за 40 тисяч гривень. Купувати в епіцентрі все дуже приємно, а перемагати ще в акціях – це надзвичайний кайф. Бажаю всім перемагати. І з днем народження, епіцентр!